Нині пан Михайло на роботу прийшов з палицею. Каже, це його ключ. Закрити планує нею двері будинку профспілок на площі Народній. Хочуть виселити відсюди, а я тут вже 80-го року. От 80-го ще такого не було. Я завжди думав, що в нас власть надіжна, захищає нас. Оказується, ні? Двері зачинені, пан Михайло на варті. А зовні приміщення вишикувалися обурені працівники профспілки області. Їх вкотре прийшли виселяти з приміщення виконавці. Працівники виконавчої служби звернулися до голови ради профспілок. Хотів би запропонувати представнику боржника Флинько Володимиру Юрійовичу добровільно виконати рішення суду, а також запропонувати звільнити приміщення, надати доступ державному виконавцю до приміщення Закарпатської обласної ради професійних спілок з метою виконання рішення суду. Чи ви виконуєте? Є президія, яка приймає відповідні рішення. І я тільки їх можу виконати. Сьогодні президія прийняла рішення не звільняти приміщення. Володимир Флинько, голова ради профспілок області, каже, відступати профспілки не планують. Таке саме рейдерське захоплення відбувається черговий раз в Ужгороді. Спроба рейдерського захоплення нашого будинку. Це в той момент, коли я багато-багато разів вже розказував про те, що на вулиці Другетів їм було в 11-му році постановою Кабінету міністрів виділений будинок. Але і витрачені кошти на його реконструкцію. Але, на жаль, вони не довели його до того, що можна переселитися, хоча бюджетні гроші використані. Обурені представники профспілки і тим, що цього тижня їх залишили без електропостачання, чим завадили виконувати повсякденну роботу. Світла немає. Ви мені скажіть, в якій державі це можливо? Адже профспілки – це основний атрибут демократичної держави. Да? А суд – це основний атрибут тоталітарної держави. То хто? Ми з 63-го року тут знаходимося. Ми його не захопили насильно. Нам його на законних підставах передали. Ми працювали, жили і захищали інтереси працюючого народу. І тепер на нас 2 роки отаке гоніння. Це в якій державі допустимо? Виконавці вже й не пам'ятають, який раз приходять виселяти профспілки. Профспілки переконують, рішення незаконне, адже ще не всі суди завершені. Варто додати, вже не перший рік триває судова тяганина в боротьбі за будинок на площі Народній. Борються за право на власність профспілки та адмінсуд області.